чисто чуть-чуть, да? Якось разнообразом. Да, все равно просто очень устали. Да, да, да. С дороги. И уже не хотелось никуда идти. Да, тем более, пока мы выспались, пока мы отдохнули, да, полежали, поели, уже почти 9 часов было, это комендантский час. И уже не было смысла никуда выходить. Ось, якщо отсюда подивитися, ви дивіться, яке озеро прикольне. Це, по-моєму, озеро Позняки називається, якщо я не... Не знаю. Там же должно написано бути по карті. Прикольно таке. Зараз зайдемо ще на одне озеро. Іскати його, по крайній мірі. Так, да, ми шукаємо, бо у нас важливий квест. Знайти ще озеро Лебединне називається. Лебеді, думаєте? Якщо там не буде лебедей, блін? Ну так. Да. А на Лебединому озері буде грустно. Ай, носочок сплизає опять. Бо ноги мокрі. В общем, у Ніки спадає носки. Зараз переходимо на ту сторону і підемо аж в той магазин. Там, мабуть, сільпо і ще якісь там речі продаються і треба купляти. І вже... У мене щось становить вічна проблема. Бо в тебе це гіпергідроз. З-за цього мокрі ноги, і в неї навіть, блін, на носки спадають. Це ж надо. Що, обратно спадає? Так. О, Боже мой. Ну, бо в тебе одна нога якась, блін. Лікопластир треба було зробити. Ага. Зайшли. Дуже крутий маркет. Так, давайте про ошейник. Ні, мені ошейник не треба. Ти хочеш мені вже ошейник купити та наручники? Так. Да. Ох, обезьяна ти. Куди йдемо? Тобі треба носочки купити. Зараз, може, десь і знайдемо. Кстати, все в таких ось магазинах, диви, розпродажі. І можемо купити щось. Так це дитячий. А, дитячий, це дитячий, так. Да. Тут все дитяче. Точно? Ти хочеш зайти глянути? Та лучше б ти носки, бляна, купила. Так, ми пойдемо по носки. Ми пішли. Ну що ти, ми в Києві, просто... блін, раз. Так, да, я розумію, але хочеться, щоб ти просто не ходила, не шкандибала, як бабуся. Ні, я не буду служити. Куди йде? Дорогу. Ну, все. Ніка, короче, дорвалась до... Ладно, пошли. Кажу тобі, давай, підемо, знайдемо тобі носки. І пойдемо домой, так? Ні, пойдемо гуляти, лазити. Так, ну я хочу... Покажи вам на вулиці, походіть, посмотри по магазинам, по торговлям, що там. Їй же не жарко, ти хочеш на вулиці пожарим, ми вечором погуляємо на вулиці. Я хочу, щоб ти купила собі носки, ти пойми. Зараз йдемо і іщемо носки, так. Да. Красиво? Как ты любишь. Кресло? Да. Классно? Да. Друзі, не можемо знайти носки, в общем. По всьому, блин, на цьому торговельному центру обходили. Носки стоят миллион. Да. 800 гривень стоят носки. Пять. Друзі, знайшов її. Отакі, не знаю, сподобається чи не сподобається. Це єдині носки, які я зміг знайти. Білих нема. Вона зараз буде кричати, чому вони не білі. Але вони длинніші і не будуть з неї спадати. Ну нема більше. Це єдині розові, які я знайшов. Все. Ну нема. Це я тебе говорю, я все перелазив, Ніка. Зараз буду відкривати. Що, не нравляться? Та хай. А? Та хай. Та хай, я думав, ти зараз будеш. Херня! Блін, аккуратно не порвай. Наверно, треба картон. Блін. Порвав? Та ні, не порвав, але треба оці вірьовочки, це піпець взагалі якийсь. 10 гривень. Це твій варіант. Сережки по 16, носочки по 26. Все. Жвачка за 8. Все, все, що треба цій сучасній дівчині. Да? Ну, і головне їздити на X5. Ну, вже ж не їдеш. Ну, вже ж не їдеш. На Кориті приходиться їздити. Ось так. Ну, то все. Да, прикольно тобі, чуєш? Ти ви красивенька і не побичі.
не побачить? Так, да. Та не опускай їх так низько. Ну все. Що-що? Ми Україна. Так. Друзі, зараз вам покажу дуже велику черешню. Блін, ми тільки що попробували з Нікою. Ви прикиньте, яка вона здорова. Ну хіба, ну ти прикинь, блін, дві на всю ладонь. Йо-майо. Тобі взагалі всю руку чотири штуки влазить, глянь. В кулак. Давай візьмемо. І персик маленький, да? Персики, Ніка. Що ми вам покажемо? Покажемо равлики. Ти прикинь, круто. Ти їв таке? Це ж взагалі, це ж улітки. Ну да. Скільки воно стоїть? Равлик по дежурному. 104 гривні 100 грам. А це равлик по лімузинській. Юмою. Равлики, виноград. Боже, їх жалко прям їсти. Я, кстати, теж равлик вдома їсть. І ти равлика тримаєш? Так. А чого ти ніколи не показала нікого? Моя равлик. Блін, ніфіга собі. Ну я не думала, що це прям інтересно. Охереть. Ну як тобі ця вкуснятина? Вообще, я даже не знаю. Вот это, наверное, очень вкусное. И вот это вот, что самое сырное я не люблю. Да, реально прикольные. Бургеры твои улюбленные, давай такие. Смачные. Какая курица красивая. Давай курку возьмем. Ну без курку зафигарив бы нормально. Курча, это бы дуже классно. Неаппетитно. Мы уже пришли додому, добралися. Дуже важко. Ніки дуже важко було ходити в такому положенні, вона вагітна. Сидить, щось там сторіси свої додає. А Женя на мене кричить. Це ти на мене кричиш. А це ти на мене кричиш. Я все їм ось таку черешню. Друзі, вперше в житті бачу таку здоровенну, ви дивіться, ну, блін, це просто піпець. Вона така смачна, це сама смачна черешня, яку в своєму житті за 38 років їв. Взяли картоплі, дуже красиво. Ніка повелась на цей вигляд, ну, каже продавщиця, що вона, що вона вкусна. І взяли до рада. І ось така ось риба, це до рада. Це теж смачна рибьоха така. Вкусняча. Ось і пахне. Да? Да. Фу. Дай мені чорні штуки. Вкусно? Mm-hmm. Попробуй черешню, це взагалі, це найкраща черешня в житті. Попробуй, скажи, яка вона здоровенна. Не плямкай. Ну як? Ого, mm-hmm. Ну покажи. Ой-ой-ой. Червяков нету. Бо її червяк їсть. Та швидкою, швидкою. Ти ж знаєш, що я подлец. Вкусно. Я ж мажор. Чоловік мала черешню тебе взяв. Не знаю. Я ж мажор, у мене багато жінок. Так що я можу з тебе прикалуватися і шутити, бо мені все дозволено. Принеси вилку, зараз попробую картошку. Чи я думав, ти скажеш, перенеси вилку, я лапшу сушей сніму. Кого? Лапшу сушей. Знаєш таке? Макарони? Так. Да. На, обманула нас продавчиня чи ні? Сказала, що дуже вкусна. Ну давай. Ну на вид вона дійсно дуже красива, а зараз не забуваю. А ну, рискни. Може ти хочеш перебувати? Ні. А ну. Ну? Ну? Сказав ти вживу. Та ну кажи, блін. Вкусно. Обычно. Обычно, да? Понятно. Іди в магазин міняй. Пройди 10 кілометрів. Ребята, короче, така херня. В общем, шо, совсем смішно, блин. Я включив камеру відеоспостереження, яка знаходиться вдома. І отут усього в квартирі світиться щось напроти двері. Ми не можемо розуміти, що це таке. Зараз ніч, зараз 10.30, ну можна сказати 10.30 вечора. І ось щось світиться. Я вам зараз покажу. Якщо вам видно, що дивіться, на двері... Можеш приблизити. Ось що це таке? Ми зараз в Києві. Ми в Києві, а це у Смілі. Світло тут везде вимкнене.
Что это такое? А ты не догадываешься вообще? Я вообще не знаю. Я тоже не могу розуміти, что это такое. Сейчас еще даже перевернем. Вот это сейчас камера снимает комнату нашу. А це ось от мікрофона поп-фільтр. Що це може бути? Ребята, ну хто може сказати, що це таке? Ну, дуже странно це. Ніка, ну подивись. Що це може бути? Ну, це ж не може в коридорі горіти. Це ні, це в коридорі ніхіра не горить. Що за хрень? Мне уже стрёмно, если честно, там. Шо? А не может, что у бабушки в комнате это свет горит? То ты что, включила свет у бабушки? Да нет, я не включала ничего. Ну, то что? А как может свет, если посередине светится? Посередине дверей, блин. Иначе такое ощущение, что у нас еще отражение лампочки. Там же дверь закрыта. Закрыта дверь? Где там? В квартире, в ванной закрыта дверь, чи ні? Ну да, наверное, я не знаю. Ну твои глаза что бачать? Закрыта дверь, чи открыта? Закрыта, мои тоже бачу, чи закрыта. Ну это по-любому где-то свет горит, значит, я не знаю. Двое суток? Отражение на дереве, там нема скла. Чи там скло, подожди. Где там? На двері, ну в ванне на двері, ну Ніка, ну блин, ну пипец. Мне кажется, что просто у бабушки в комнате горит свет. Да? Ну, здесь от лампочек, видишь, ну, отображение. В комнате же свет не горит? Не горит. В коридоре свет не горит? Не горит. Не горит. Мне кажется, значит, это у бабушки в комнате горит. Ты думаешь? Свет. Да. И оно так как-то, ну, не знаю. Мені кажеться, ні, Нік. А що це таке, по-твоєму? Блін, дивись, оце ось бачиш таке, це скло. Ну. Там же полоска скла, а воно... Ну, це от лампочек. Мені таке відчуття, що якась лампочка горить. Ну, логічно, що це от лампочки. А де вона може горіти? Я не знаю, мене не включали ніяку лампочку. Це просто якась жесть якась, блін. Ну, серйозно. Ну. Короче, это мне, ну, если честно, это прям вообще уже дуже дико. Если мы приедем и свет нигде не горит, то это какие-то... Ты думаешь? Это какие-то что-то, ну... Значит, надо все заснять и показать батюшке. Это всякие, значит... Ну, как все-таки может быть? Ну, ребят. Не, ну, это реально, это не який не в монтаж, это не якась не херня. Да. Мы зараз в Киеве, мы ось вообще в другой квартире. Ми сняли квартиру, ми вже другі сутки живемо в Києві. Я просто зайшов подивитися, що робиться в квартирі, і камера показує ось таке. Ну це, ну, це реально, ребят. Це взагалі піпець. Ну глянь, ну як... Чи ж, підожди, а якщо попробувати камеру подвигати... Все можна... А еще и двигать можно камеру? Я сфотографирую. Есть. Просмотр. Да, камеру можно... О, давай послухаем, тут можно слухать. Да не, ничего. Тихо. Не, все. Прикинь, сейчас кто-то как заговорит. Я ее посрусь тут. А что ты такой довольный? Я недовольный, я потому что я люблю, я верю в это все. Я верю в всяких этих барабашек, нечисти. Верю в нечисть, в души верю, во все верю. Ой, отвечаю, я все верю. Я, если я подтвержу это все, то это пипец открытие. Ну не, мне кажется, что там просто, блин, где-то горит свет. Я просто, ну... Не может такого быть, я не поверю. Ну ты же видишь от лампочек отражение, я не знаю. Давай, все можно камеру двигать в сторону. О, нифига себе, она еще двигается? Да, она двигается. Вверх, вниз. Я не знала, нифига себе. Да ё-моё. Ника, мне кажется, что там нечисть больше испугается, чем... Ника, ну ничего, я думал, это камера, нихера, это не камера.
смысле? Що не камера? Я думав, не камера. Що не камера? Я думав, це камера, це не камера. А то отражение камеры. А, та ні, ти що? Це не камера, це якась херня. Ти, мабуть, щось не виключила. Могло таке бути? Могло. Ой. Що таке? Ну, єдиний не варіант, що це у бабушки в комнаті не виключено. Ну, а що в комнаті виключено, в коридорі виключено? Ну, де ще? Ну, я не знаю вже, що думати. В общем, ми приїдемо, ми обов'язково подивимося. І ключів ні у кого нема, щоб хтось подивився. Надо Віталіку оставляти ключі, щоб він хоча б дивився, що це за херня. І взагалі в цій квартирі відбуваються такі якісь чудеса. Я це боюсь, треба, щоб, коротше, батюшка посвятив її. Так, от давно. Бо малому там будь, поняла? Ну, це реально. Дитина взагалі восприймається і боїться цих. Короче, вот такая тема. Все, блин, на ночь, короче. Жестко дуже. Очень. Ну что, иди купать. Иди ты первый, я после тебя. Ладно.